Вітаю вас, шановні миколаївці. Ви дивитесь на телеканалі Миколаїв програму «Запитай у влади». Сьогодні я буду запитувати виконувача обов'язків, начальника управління містобудування та архітектури Миколаївської облдержадміністрації Григорієву Світлану Кирилівну. Вітаю вас сьогодні у нас в гостях. Дякую. Отже, сьогодні ми будемо говорити про зміни у законодавстві стосовно містобудівництва. Що нового принесли собі зміни до містобудівного законодавства в 2017 році? Цього року дійсно влада приділила багато уваги містобудуванню. І про що говорить закон 1817, який вступив в силу 10 червня цього року. Називається він «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення містобудівної діяльності». В цьому законі багато внесено змін і до нашого закону про регулювання містобудівної діяльності, про архітектурну діяльність. Що важливого затронуто, то, на мою увагу, багато приділено уваги містобудівним, видачі містобудівним умов та обмеженням. Що раніше ми їх надавали замовнику без затвердження його наказом, то цього разу ввели затвердження наказом і висвітлення на офіційних веб-сайтах. Які зміни конкретні? Наприклад, що було і що стало у законодавстві? Да, детально аналізуючи документ, законодавчий акт, звернули увагу на те, що зміни торкнулися кожного із пунктів. Наприклад, при видачі раніше була фотосйомка, а на сьогоднішній день відмінено. Згідно цього закону, фотофіксація відсутня. А є якась причина основна? Невідомо, мабуть, що це тільки для блага людей, і я так думаю, що якби не затруждати людей фотофіксацією, Які ще порівняння? Значить, по-перше, для отримання містобудівних умов та обмежень необхідно пакет документів. Це копію довідки про нерухоме майно, про право власності на земельну ділянку, топографічна зйомка в масштабі 1:2000. Це витяг з Держземкадастру. І якщо функціонує і створений містобудівний кадастр, то довідка із містобудівного кадастра. Також містобудівний розрахунок. І всі ці документи є вичерпними цим законом. Більше нічого ми не маємо требувати у забудовника або замовника. Тобто зменшили кількість довідок. Да. Це дуже спростило життя нашим громадянам насправді. А яка процедура отримання містобудівних умов та обмежень згідно змінного законодавства? Забудовник, який має наміри збудувати, він звертається до уповноваженого органу містобудування та архітектури із заявою. І, як попередньо я вже назвала, пакетом документів. В 10-денний термін управління чи уповноважений орган при райдержадміністраціях повинен надати містобудівні умови і обмеження. Вони є безоплатними, тому... Вся процедура безкоштовна, наскільки безкоштовна, я розумію. Безкоштовна, да. А була вона також безкоштовна? Також безкоштовна, да. Дякую. В яких випадках громадяни можуть отримати відмову в отриманні містобудівних умов та обмежень? Відмову вони можуть отримати в випадках, коли, якщо вони дають недостовірні дані в своїх при прикладених документах, невідповідність намірів забудови містобудівної документації, головне, щоб цільове призначення було того об'єкта, який можна збудувати на цій ділянці. Також недостовірність, я сказала, і якщо не повний пакет документів. Хто перевіряє недостовірність документів? Перевіряють працівник управління містобудування та архітектури, чи то при районі, чи то перевіряють. А на сьогоднішній день у нас є СНАПи, де люди приходять і замовляють цю послугу. А от скажіть, будь ласка, ваша структура, ваші органи, чим займаються окрім цього, окрім отримання містобудівних умов та обмежень? Будівельні паспорти, паспорти прив'язки на тимчасові споруди, погодженням висновків проєктів землеустрою, такими адмінпослугами.
На жаль, у нас у багатьох районів зараз в 5 районах відсутні архітектори, тому у нашому управлінню ми займаємося наданням цих адмінпослуг. У випадку, якщо немає архітектора, якщо немає що... архітектора в то районі, ви да, ми займаємося. Ага. І ще хочу доповнити до того, що раніше містобудівні умови містили в собі великий перелік. Також і був пункт прописаний про доступність маломобільних груп населення до об'єктів. На сьогоднішній день суттєво скоротився перелік містобудівних умов, вони вже не містять цього пункта, всього 9 пунктів, і це є вичерпною інформацією. Більше ми не маємо права нічого писати, нічого требувати з замовника. А куди громадяни можуть до вас звертатись? Це тільки з району приїжджати до облдержадміністрації? Є в районах є СНАПи, вони можуть діяти через СНАПи. За консультацією вони приїжджають. Давайте розшифруємо СНАПи. СНАП – це центральні органи, де надаються адмінпослуги. Угу. В кожному районі вони створені і проблем з цим немає. На сьогоднішній день всі послуги безкоштовні. Так, да, так. Да. Угу. Що стосується містобудівних адмінпослуг, угу. Це будівельні паспорти, ми вже назвали, паспорти прив'язки, паспорти тимчасових споруд і містобудівні умови на обмеження на будівництво. Законодавство змінилось у вашій сфері, змінилось лише стосовно містобудівних умов та обмежень? Аналізуючи документ, закон, я приділила ще увагу тим пунктам, що стосується нашої державної архітектурно-будівельної інспекції. Набагато зросли штрафні санкції за невиконання. Також можу сказати, що і уповноваженим органам містобудування та архітектури теж цим законом, раніше не було штрафних санкцій, цим законом ввели штрафні санкції і для архітекторів. Якщо не своєчасно видали містобудівні умови, якщо там помилка якась є, то за це несуть відповідальність від 500 до 600 неоподаткованих мінімумів. Це співробітники? Да, чи? Ага. Да, да. А до громадян? А до громадян вони теж несуть відповідальність. Всі учасники будівельного процесу, від замовника, проєктувальник, і інспектори, і архітектори, всі. Тобто, якщо не своєчасно подали документи, да, то да. Штрафні якщо санкції. Надали не своєчасно документи, то наше в якому розмірі? Від, від 500 до 600 неоподаткованих мінімум громадян. Нічого собі, да. Це дуже великий розмір. А чи змінились форми містобудівних умов та обмежень? Так, да, я вже говорила, що форма включає в себе затвердження зверху наказом по управлінню, якого раніше не було, і включає в себе тільки 9 пунктів, в яких назва об'єкту, інформація про замовника, щільність, червона лінія, такі пункти, які стосуються тільки будівництва об'єкту. Скажіть, будь ласка, реформа децентралізації якось змінила структуру вашу? Нашу структуру вона змінила, адже ж кожна об'єднана громада повинна мати при собі уповноважений орган містобудування та архітектури. Цим законом також передбачено, що в рамках децентралізації і інспекція державного архітектурного будівельного контролю теж в цьому році делегувала повноваження місту. В місті є теж свій інспекція архітектурно-будівельна, тому... Угу. У них розрахован свій бюджет, наскільки я розумію, тобто виділяються свої кошти. Так, вони територіальні органи, вони... Ви співпрацюєте з об'єднаними територіальними громадами? Надаємо всілякі адмінпослуги, якщо є якісь запитання, консультації, вони звертаються до нас, ми їм надаємо, їм вчасно. Угу. Кожна людина може приїхати до мене, я на місці, і надати відповідні консультації. Угу. Чудово. Чи передбачено новим законодавством відповідальність за порушення? Ви сказали, да, що сказала, лише там, якщо не відповідають документи, не своєчасно подані. А які ще? Наприклад, якщо це об'єднана територіальна громада? Ну, якщо вони в своїй структурі? Тільки, вони в своїй структурі. Це, що стосується, наприклад, уповноважених органів містобудування та архітектури на етапі надання містобудівних послуг. Угу.
Ще хочу сказати, що аналізуючи законопроект, також змінився по Державної архітектурної будівельної інспекції клас наслідків. Зараз раніше була категорія, а зараз клас наслідків СС1, СС2, це низька, середня і висока. З класом наслідків і змінилось те, що відповідальність замовника, відповідальність проєктанта, відповідальність також інспектора ДАБІ при будівництві. Так як вони перевіряють, у них є функції перевіряти будівлю. У нас таких функцій перевіряти немає. Скажіть, будь ласка, управління містобудування та архітектура, воно якими будівлями займається? У нас в області дуже багато будівель, які знаходяться в катастрофічному стані, де просто воно начебто щойно і розвалиться. Ну, на мою думку, і так в облдержадміністрації є управління капітального будівництва, які складають і дефектні акти, і слідкують за цим, і до них звертаються, як до спеціалістів, содержателі цих шкіл і лікарень. Вони складають, займаються цим, а ми вже на рівні надання містобудівних умов та обмежень втручаємося в цю справу. Тобто яка процедура? От, наприклад, стоїть будівля медичної структури в стані незадовільному. Хто звертається, наприклад, головний лікар? Головний лікар звертається до проєктної сертифікованої проєктної організації, яка робить відповідний проєкт, і на етапі виконання проєктів вона звертається за містобудівними умовами обмеження до управління містобудування та архітектури. Чи уповноважених органів по району. Тобто це все ж таки це управління, це управління капітального будівництва. Да. У них є спеціалісти, які складають дефектні акти, які дивляться, що за роботи необхідно виконувати, і проєктна організація, яка це проєктує. А ваші спеціалісти вже по закінченню будівництва або реконструкції не проводять інспекцію? У нас немає таких повноважень. Це інспекція ДАБІ. Також цим законом ще внесено. Зараз нас перевіряє інспекція ДАБІ в плані надання містобудівних умов та обмежень, будівельних паспортів, паспортів прив'язки. Ми тільки на етапі видачі містобудівних. Пані Світлана, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, чим займається ваше управління і які види діяльності вона здійснює? Ну, по-перше, наше управління веде моніторинг всієї містобудівної документації, розробленої по всій області. Друге, ми являємося координатами роботи комітету доступності маломобільних груп населення до об'єктів інженерно-транспортної інфраструктури. При управлінні працює робоча група при проблемних питаннях при будівництві, які виникли при будівництві багатоповерхових житлових будинків. Також ми являємося розпорядниками коштів вищого рівня по молодіжному житловому будівництву. Ну і забезпечуємо державну політику в сфері містобудування по Миколаївській області. Дуже багато діяльності у вас, чим займається структура. От скажіть, будь ласка, хто фінансує цю структуру? Ми фінансуємося з державного бюджету, проекти у нас фінансуються з державного регіонального розвитку, державного фонду регіонального розвитку. Чи вистачає грошей на всі проекти, які заплановані? Ну, ми подали, зараз у нас фінансується проект, який біля 4 мільйонів, це схема планування області. В тому році ми освоїли 1 900 000, і в цьому році ми завершуємо проєктування. От, до речі, стосовно проєктів, чи є якісь соціальні проєкти, наприклад, там для молодих пар чи для учасників бойових дій? На наступну сесію наше управління разом з молодіжним фондом будівництва розробляє внесення змін до програми забезпечення громадян Миколаївської області житлом, куди вносимо зміни в плані виділення житла АТО і вільно переміщеним особам. Фінансування на умови будуть такі ж, як в молодіжного, тільки кредитні ставки будуть зменшені. Ну, ми виносимо на розгляд депутатам, якщо депутати підтримують, я думаю, вони підтримують на цій сесії, то програма буде діяти з 18-го до
23-го року. 23-го. А ця програма діє для тих учасників бойових дій, які отримали земельну ділянку для забудівлі дачі? Да, чи для цього, це просто для цього в нас є ще власний дім, який теж має, це кредитна установа, яка надає кредити для таких верст населення. А для молодих пар? Для молодих пар це діє житлова програма, молодіжне житлове будівництво. Там це комплексна програма, в яку входить 4 програми загальнодержавні. Але, на жаль, загальнодержавні програми не фінансуються на сьогоднішній день. Думаю, на наступний рік фінансування буде з обласного бюджету. В цьому році було 2,6 мільйона гривень виділено. Люди отримали 6 кредитів. Це молоді сім'ї отримали по області, і з Вознесенського району, і з Березнегуватського. Отримали 6 сімей, 6 пар. Якщо порівняти з минулим роком, це багато чи мало? В минулому році була така ж сума, всі кошти були освоєні. Ну, на наступний рік ми будемо просити депутатів, щоб вони трішечки нам додали коштів, додали коштів, щоб запрацювала наша програма повну силу. Скільки тому, ця програма багато вже існує в Миколаївській області? Ну, я працюю в управлінні з 2011 року, то вона вже існувала. Угу. Ну, пільгова категорія людей. Чи існує якісь пільги для, ну, наприклад, тих самих учасників бойових дій, інвалідів? Ну, є у нас в області ще соціальний захист таких людей підтримує. У них є програма, за кошти яких вони придбавають житло для інвалідів, для таких осіб. Це вже питання до начальника соцзахисту. Які є недоліки в вашій структурі? Я розумію, що ви як представник влади, ви не будете говорити, але все ж таки, що треба змінити? Бо якщо ми не будемо про це говорити, воно і не зміниться. Що, які недоліки, які б ви на свій погляд хотіли б змінити? Воно завжди є, це і техніка застаріла, і якщо ми створимо службу кадастру, то це програмне забезпечення, яке, ну, ми надіємося, ми подали цей проект зараз на розгляд Державний фонд регіонального розвитку за кошти ЄС. Він зараз пройде обговорення, і якщо його профінансують, це буде для області дуже велике придбання. Тому що це полегшить і людям, вони довідку про свій об'єкт зможуть взяти у нас, не чекаючи довгих там 10 днів, а сьогодні ж прийти і отримати всю інформацію про наміри забудови свого об'єкта, чи то про плануємий об'єкт. Угу. Ну. Ви кажете, що за кошти є, тобто Європейський Союз нас планує фінансувати чи вже фінансує? Да, цю програму вони нам запропонували, ми склали зараз кошторис і направили їм на розгляд. Якщо комісія створена при Мінрегіонбуді, якщо вони це узгодять, то для області це буде дуже великим придбанням. Окрім техніки, окрім програмного забезпечення, є ще недоліки? Да, недоліки є, нестача кваліфікованих працівників. От, ви як кажете, наприклад, ті ж самі архітектори, яких в області замало. Яких в області замало, і в районах їх замало. Я так уже по інформації керівника нашого коледжу будівельного, в цьому році відкривається, вони теж приділяють велику увагу кадрам, спеціалістам, то вони вже в тому році випустили архітектор. І зараз в управлінні знаходяться діти, які на четвертому курсі і проходять у нас А який практику. Виш у нас випускає архітекторів? Одеський інженерно-будівельний архітекторів і київський. Тобто в Миколаєві немає? В Миколаєві ні, тільки я ж казала, що в тому році коледж, який дає їм освіту. А от, до речі, коледж будівельників, так. Да. Чи є спеціалісти від коледжу у вас, чи приймаєте ви? Ми прийняли в цьому році, і в тому році ми прийняли спеціаліста, дуже гарний спеціаліст, він працює у нас. Які фахівці гарні з коледжу виходять. Які фахівці вам необхідні? Можливо, ми зараз запропонуємо нашим глядачам, хто випускається з будівного коледжу,
Запропонуємо роботу в управлінні будування та архітектури Миколаївської області. Так, на сьогоднішній день ми всіх запрошуємо, ми об'являємо конкурси, але, на жаль, на наші конкурси приходить дуже мало, тому що зараз ви знаєте, які умови проходження конкурсу. А які умови? Розкажіть нам, будь ласка, які умови? Значить, умови такі. Людина повинна мати освіту будівельну на рівні магістра. Достатньо коледж. Якщо на провідного спеціаліста, то ми пишемо свої умови, на головного свої умови. І людина ще має отримати сертифікат знання української мови, що, навірно, і є. Тобто це окремий сертифікат? Да, це окремий ідею сертифікат. Отримати? На жаль, є в університетах наших є сертифікати, вони надають такі послуги. Вони проводять екзамени з української мови і надають такі сертифікати. Це платні сертифікати? Да, на сьогоднішній Цікаво. День вони платні. 300 гривень, як нам доповідали ректори і проректори вузів, то на сьогоднішній день, в майбутньому, вони плануються безкоштовно. Як я розумію, якщо людина закінчила коледж, український коледж, то це не факт, що він знає українську мову, державну мову, державну установу. Які фахівці вам в управлінні потрібні? По-перше, архітектори з архітектурною освітою, будівельники. Краще такі. Інженери, які, може, хтось? Да, інженери, які можуть працювати в різних програмах, в автокадах, креслення робити в комп'ютері. Такі. Шановні випускники будівного коледжу, якщо ви не знаєте, де будете працювати зі своєю спеціальністю, я вам оголошую набір на управління містобудування та архітектури Миколаївської облдержадміністрації. Отже, беріться за роботу, це дуже цікава робота, дуже корисна для нашої області. Якщо ви є відповідальною людиною, якщо вам важливо розвиток Миколаївської області, тож долучайтесь. Да, до в жовтні ми будемо подавати знову вакансії, так що запрошую всіх. Чудово. А які є все ж таки позитивні результати? Які вже є результати з новими реформами, з новими змінами в законодавстві? Ну, це результат те, що ми вносимо зміни до нашої схеми планування області, в яку не вносилися зміни 10 років, то це вже є шаг позитивного. Позитивне те є, що раніше райони зовсім не приділяли увагу розробці містобудівної документації. На сьогоднішній день у нас вже всі міста обласного рівня забезпечені новою містобудівною документацією. На жаль, райони ще трішечки підтягуються, але вже здвиг у них є. Техніку суттєвий. Ніхто не намагався змінити, чи лише очікуємо? Очікуємо. Лише очікуємо. Да. Чи співпрацюєте ви з приватними підприємцями? Чи отримуєте якусь допомогу від приватних Ні. підприємців? На жаль, у нас законами не передбачено. І це а як це? А державне-приватне партнерство не передбачено законом? Не турбувалися не про турбувались це. Не турбувались про це, чесно кажучи. Що ще позитивного у вас є? Які є зміни? Які плануєте? Що на майбутнє ви плануєте? На майбутнє ми плануємо. Все ж таки у нас розпорядженням створена служба кадастру, але ми все-таки плануємо її створити, щоб вона функціонувала. Все ж таки, щоб наші райони розробили свою містобудівну документацію, що нам як області було звітувати перед Мінрегіонбудом і перед урядом, що ми опікуємося. Це нам не безразлично, як кажуть, чи про містобудівну документацію. Також позитивне зрушення, то що уряд звернув увагу на містобудування своїми законами. До цього закону, про який ми сьогодні говорили, уряд ухвалив 11 постанов, щоб цей закон працював гарно і щоб не було ніяких до нього питань, щоб він функціонував і працював. Дякую. 11 постанов, це значить, що... Ну, як і в будь-якій структурі, держструктурі, є позитивне, є негативне, є недоліки, але головне, щоб були зміни на краще, головне, що є законодавство, яке змінюється, будемо чекати, що воно змінюється на краще. Я вам бажаю успіхів у вашій Дякую. Роботі. Дякую. Нехай все буде добре і нехай у нас в області буде лише найкраща техніка, лише найкращі фахівці, лише найкращі умови для
праця. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була виконуюча обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Миколаївської облдержадміністрації Григорієва Світлана Кирилівна. Для вас сьогодні працювала Віолета Арутюнян. Це була програма «Запитаю влади» на телеканалі Миколаїв. Залишайтеся з нами. До зустрічі.